вже фіксуємо більше 50 тіл, як військових, так і цивільних осіб. Тому зараз ми маємо таку довгу єдину траншею, братську могилу, їх по-різному називають, де ми виявляємо тіла, і в тому числі і фрагменти тіл. При проведенні стабілізаційних заходів як на території Святогірської, так і Лиманської громад виявлені непоодинокі факти саме розміщення так званих катівень.